Добре. Ви поранення отримали. Ви поранення отримали. А ну підходьте зараз, подивимося. Шию. Та в шию, ось тут, та шия, шия. Оперативно прибувають на місце обстрілу та надають першу домедичну допомогу пораненим. Так, у перфронтовому Оріхові працюють поліцейські парамедики, розповідає інспектор тренінгового центру Нацполіції в області Андрій Грачов. Виїжджаєш, отримуєш виклик, їдеш, ти розумієш, чого ти хочеш врятувати життя. Намагаюся це зробити швидше. Андрій каже, пішов працювати в поліцію одразу після армії і пройшов курси з надання домедичної допомоги. Зізнається, пам'ятає всі свої виїзди, зокрема після удару керованою авіабомбою по Оріхову. Приїхавши на виклик от місто Оріхів, на землі лежало близько 12 людей. Десь 10-12 людей, стовп диму ще стояв, не встиг осісти, так як ми знаходилися дуже рядом. Крики про допомогу людей цивільних. Дівчина от 2004 року була вже без ознак життя. Її хлопець, який був дуже тяжко поранений, відірвана кінцівка та розірвана нижня частина тулуба. Ще був живий і намагався йому допомогти, а рядом була їхня ще, от, родственниця, яка кричала про допомагаємо йому онуку. Парамедик каже, кожен виїзд на місце події – це ризик, адже росіяни атакують повторно. Так сталося у Шевченківському районі Запоріжжя 5 квітня, коли парамедики надавали допомогу пораненим після першого ворожого удару. Заступник керівника групи парамедиків Микола Фурманов розповідає, працювали на місці влучання ворожої ракети по багатоповерхівці у центрі Запоріжжя. До нас підбіг чоловік, який почав благати про необхідність надання допомоги його синові, який після ракетного удару не вийшов зі своєї квартири. Перше, що я почув, коли зайшов до квартири, це крики з благаннями про допомогу, які доносилися з кімнати. Зайшовши у кімнату, я побачив, що стеля відсутня і хлопець знаходиться під завалами. Коли завершили розбір завалів, то хлопець підвівся майже сам. Оглянувши його візуально, він не мав зовнішніх тілесних ушкоджень, проте був у шоковому стані та переохолодженні. Аби вчасно та якісно надати домедичну допомогу та врятувати життя, парамедики постійно навчаються, каже Андрій Грачов. Ми займаємося підготовкою поліцейських, і я намагаюся з душою це робити, бо розумію, що навчивши одного поліцейського або громадянина, так вони зможуть комусь врятувати в життя в важкій ситуації. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.